Прогноз погоди на середу, 9 листопада. Схід сонця 6 година 45 хвилин. Захід 16 година 25 хвилин. Місяць у Водолії, Рибах, 11 місячна доба. За народним календарем 9 листопада відзначається День пам'яті преподобного Нестора Літописця Печерського. З цього часу починає вночі замерзати вода. У давнину казали: сяде осінь на пагорб, обійме коліна, впаде в її поділ останній лист осінній. Наші пращури помітили: якщо у зайця хутро побіліло, зима недалечко. А ось якою буде погода 9 листопада, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 9 листопада 2016 року у Миколаєві та області протягом усього дня погода буде похмурою. Ввечері, можливо, пройде сильний дощ. Вітер північно-східний – від 3 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 756 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 66%. В Миколаєві нічна температура – плюс 5 градусів, а в день – плюс 13. На території області – Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується плюс 4-6, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 9-15 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди. Будьте здорові!